І тепер до лінії фронту. Коротко про ситуацію на напрямках. На Харківщині сили оборони імовірно викрили окупантів із лівого берега річка Вовча у Вовчанську. Про це повідомляють аналітики Американського інституту вивчення війни. А на Сумщині активність російських ДРГ зменшилася, але не припинилася повністю. Про це вже повідомляють у нашій Держприкордонслужбі. Також, за даними аналітиків, наші сили відновили втрачені позиції на Сіверському напрямку, це північніше Бахмута, а на Покровському фронті росіяни прагнуть здійснити оточення наших сил. Щодо Запоріжжя, за даними аналітиків, ворог має незначне просування.